Психологи в Україні мають величезний спектр роботи і можуть працювати як з дітками, так і дорослими. Сьогодні будемо говорити про той центр, який вже давно працює в Україні, в нашому місті, в Дніпрі. І ми поговоримо про те, як же цей центр приймає людей, що саме він може вам запропонувати і які результати вже є на сьогодні. До нашої студії ми запросили Анну Городніченко, кураторку Центру психологічної підтримки та адаптації, РАХАП Центру благодійного фонду «За майбутнє України». Анечка, дуже раді бачити вас у нашій студії. Ми будемо говорити зараз про те, що відбувається, про те, що саме може допомогти нам, допомогти нашим діткам, що може сприяти розумінню ситуації, яка є навколо, і взагалі з якими програмами ви виходите для того, щоб допомагати усім, і особливо тим, хто до вас приходить, звертається, тому що це якраз ті люди, які вже свідомо приходять, які знають, що їм потрібна допомога. А вже ж, ми кажемо про те, що люди приходять свідомо, але в нас є таке актуальне питання, що люди у стресовому стані, особливо люди, які потрапили до надзвичайних умов свого існування, а наразі в нашій країні війна, і це надзвичайна умова для існування кожної людини, вони не здатні оцінювати свій психологічний стан. Перш за все, їх життя, вся їх енергія, вона направлена на те, щоб стабілізувати життя, яке порушила війна. Тому наша концепція, ми розробили таку концепцію центру, що перш за все ми пропонували допомогу дітям. Ми розуміли, що дорослі скоріш будуть казати, в мене все добре, мені треба йти, мені потрібно шукати кошти, мені потрібно шукати, як стабілізувати, де жити, яка там психологічна допомога. Як заробляти, так. На це немає часу. Але ми всі гарно знаємо, що в нас дуже у людей дуже гарно розвинен, особливо у матерів. Так, у мам, так, у мам, звичайно. Особливо у мам їх батьківський інстинкт. Тому що ми зробили, щоб охопити, надати більшій кількості людей психологічну допомогу? Ми акцентували, що ми допомагаємо дітям. Перш за все, наш центр, рехаб-центр. А хитрі ви такі, так? Ми не хитрі, ми намагаємось найкращим чином реалізувати нашу місію, да, це чудово, насправді, допомогу. Анечка, це дуже добре, тому що, ну, справді, саме таким підходом ми можемо залучити і дорослих, тому що, так, ну як, вони ж дітей відвели, вони ж самі за ними підуть, і ви вже тут ваша справа, в ваших руках вони залишаються. І в нас була така гарна ідея, що ви приводите дітей, ми займаємось дітьми, але у вас є вільний час, і тому ви можете його приділити собі. Тому що, так, ми займаємось дітьми, так, в нас гарне дуже місце, їм тут причудово, вони сміються, вони повністю проживають своє дитинство, але після нас вони повертаються до вас, де скрута, де погано, де батьки знаходяться у тяжкому емоційному стані, і це неймовірно впливає на дитячу психіку, особливо в момент, ну, оскільки психіка, дитяча психіка в моменті розвитку знаходиться у розвитку, то доки ваші діточки займаються з психологами, ви можете теж відвідати групи якісь допомоги. В нас їх декілька для дорослих. І батьки такі, та ні, ми краще погуляємо, ми краще чаєчок поп'ємо в цей час, ми там за гуманітаркою сходимо, а потім, ну гаразд, ладно, давайте, щось там прилетіло, щось я погано сплю, може ви мені допоможете, а може ні, ну я сходжу. І ось так вони один за одним приходили до нас, і у нас почалось формуватися групи не тільки для дітей, де ми допомагаємо не тільки дітям, а й групи для батьків. І це призвело, я вважаю, до неймовірного результату. Аня, вам треба вже тепер давати поради тим, хто не може затягнути дорослих, хто не знає, як це зробити. Я вже відкрила деякі моменти, так що, перш за все, ми можемо достукатись до дорослих, щоб вони звернули свою увагу на свій психологічний стан через дітей.
Бо про дітей ми піклуємось, так, це ж наш обов'язок, так, а про себе нас не вчили піклуватись про себе. Ну, в нас так в країні це наразі щось відбувається, що люди почали приділяти увагу своєму психологічному стану, почали приділяти увагу своєму емоційному стану, це почали там, ми знаємо, що є СЕЛ, така методика навчання, яка впроваджується наразі в школах. Але коли ми зростали, наше покоління, цього не було. Ну, емоції, піди пиємо. От скільки ми пам'ятаємо, то до психологів раніше не зверталися. Зверталися і тільки у разі такої вже складної необхідності, коли вже явно було видно, що людина потребує. Коли вже психіатрія, так? Так, коли вже психіатрія, коли вже нічого не допоможе, коли тільки ліки можуть вас врятувати. А тут здорові люди, ми всі здорові, звичайно, так. Але можна сказати, що ми травмовані. Тому що, ну як можна зараз спокійно реагувати на те, що відбувається? Ми всі живі, і ясно, що ми будемо боятися, що нас буде трясти, що ми будемо хвилюватися. Ну, це звичайно. Ти зрозумієте, я наразі, така була думка в нас, коли ми розмовляли з моїми колегами, що ми вводимо фізичне навчання. У всіх школах є фізичне навчання. Ми приходимо за інтелектуальним розвитком до школи, але чомусь там є фізичне навчання. Навіщо ми укріплюємо свої м'язи? Ми ж укріплюємо свій імунітет. Але в наших школах не впроваджене психічне навчання, навчання саморегуляції, навчання розуміння свого психоемоційного стану. Ми не знаємо, що це для нас це нове. Ми розуміємо. Ми вже вивчаємо, коли стикнулись і коли вже дорослі якимось там чином, через книги, через людей. Там, це в кращому випадку, я вам скажу. Якщо в нас був закладений гарний інтелектуальний розвиток. Так, а вже ж. Тому, коли ми стикаємось з такою от стресовою, надзвичайною ситуацією, більшість з нас просто не розуміють. Вони не бачать, що є вихід з цієї ситуації. Вони не бачать, що є, можна звернутися до психолога, наприклад, і далі спати спокійно. Анечка, да? А ви можете зараз дати ті поради корисні, які допоможуть людям? Ну, я розумію, що це дуже індивідуально, що з кожним окремим випадком треба працювати і треба розібратися, що ж там. Але ж, ну, майже всі, мабуть, погано сплять зараз. По-перше, через тривоги треба постійно вставати, ховатися. А по-друге, це просто через те, що людина вже не може спати нормально. Через те, що ці стреси, вони не дають можливості. Є вихід, є якісь результати? Знаєте, перш за все, я б хотіла вас запросити до наших груп психологічної підтримки та саморегуляції, де ми навчаємо людей, як боротися з тривожністю, як адаптуватись до цієї ситуації. Але наразі в мене є так декілька порад таких ось швидких. Це перш за все, заплануйте свої тривоги. Як це? Ну як це? Ось ти ходиш, ти відчуваєш, що ти тривожишся, а ти кажи собі, я буду тривожитись з понеділка з 8 по 9. А зараз, ну я ж нічого не можу зробити, ну все, не можу я нічого наразі, ніяк я не можу вплинути на цю ситуацію. Ось тому я буду займатися своїми справами, а ось в понеділок з 8 до там 12, я буду тривожитись вовсю. Ось коли ми плануємо проводження свого часу, наш мозок вже програмується на те, як він буде себе поводити. Якщо ми будемо... Це ви дали пораду, Аня. Я не знаю, чи хтось зможе, звісно, коли ми чуємо, що десь бахкає, то тут якось, мабуть, само по собі навряд чи ми зможемо ще запланувати. Бо організм, він починає повністю скручуватись. Так, я розумію, про що ви. Ось дивіться, в екстреній ситуації, якщо ми не тренувались до неї, ми нічого не зробимо. В нас піде великий скачок там кортизолу, гормонів, наш мозок відключиться, і ми нічого не зможемо зробити, скільки б ми про це не казали, скільки б ми не читали. Якщо ми не практикували якісь методики заспокоєння, ми не зможемо ось так от стрес, а я така, так, треба було подихати, треба було там побігати, випити багато води, щось сісти написати, подивитися там, знайти там 5 різнокольорових предметів, і тоді я заспокоюсь. Мозок просто не включиться, щоб ти це зробив. Тому перша порада – я не буду казати про всі техніки заспокоєння, але якщо ви знаєте, що наразі в Україні така складна ситуація надзвичайна, то кожного дня виділяйте в своєму графіку 5 хвилин, в які ви будете практикувати якусь із технік заспокоєння.
Ось просто зробіть такий навик. І коли у вас цей навик вже буде в голові, тоді в кризовій ситуації ви зможете їм скористуватись. А оці 5 хвилин, що треба робити? Ані, я вже розумію. Методик багато, хочеться... Хоча б одну якусь. Давайте дихання. Ось мені дуже подобається дихання, контроль свого дихання. Так, ми знаємо, що коли ми засинаємо і наша нервова система заспокоюється, наш видох, він довший, ніж вдох. Коли ми знервовані, наш видох коротший, ніж вдох. Тому, якщо ми навчимося регулювати своє дихання, а це один із великих важелів регулювання нервової системи, то таким чином ми навчимося регулювати свою нервову систему і у кризових станах. Тому, перш за все, спробуйте приділити 5 хвилин, коли ви рівномірно дихаєте. Там техніки по квадрату, рівний вдох, рівний видих, там вдох, затримка, видих, їх багато. Подивіться, дізнайтесь в інтернеті та тренуйте себе. Тому ми можемо багато чого казати, ми можемо багато чого знати, але без тренувань, особливо те, що стосується кризової ситуації, наш мозок, на жаль, безпорадний. Ну, це так само, як ніколи не бігати, а потім побігти спринт і, там, не знаю, там, 100-метровку там, чи ще скількись, і побігти з великою швидкістю. Так, то, звичайно, ви потім себе будете почувати, ну, по-перше, це буде повне виснаження, так? А по-друге, ви просто не зможете так швидко бігти, як ви би бігли, якби тренувалися. Тренувались, так, а вже ж, так. Угу. Анечка, ви принесли з собою таку чудову скульптурку. Так. Ось я бачила, що у вашому центрі їх багато. Вони різнокольорові, 4, так? Ну, вони там різні, з різними шапочками, зачісками, головами. От, що це за техніка така і як ви з нею працюєте? Ці скульптури в наш центр принесла одна жінка, яка була в нас на групі, бо вона займається виготовленням цих скульптур. І ми влаштували таку, я не можу сказати, що це була арт-терапія, це була терапія творчістю. Ми організували таку жіночу групу, на якій ми кожного тижня робимо, проявляємо свою творчість. Оскільки бажання людини творити, бажання людини щось нове створювати – це бажання до життя. Це один із великих признаків того, що психіка, вона впорується з тим, що наразі відбувається. Ось. І ось ми малювали такі ось чудові. Тобто можна зробити форму якусь, так? Так, можна. Потім її розмальовувати, як вам захочеться. Ну, форма може бути будь-яка, подивіться, як гарно це виглядає. Ну, я ще хотіла показати, що тут є всерединці така дірочка. Покажу вам. Так, давайте, вона важка, вона важка. Ну, я так покажу вам просто, щоб ви бачили. Бачите, тут всередині дірочка, сюди можна класти якісь, не знаю, там канцтовари, там, чи можна квіточки навіть поставити. І взагалі це така потрібна річ, мабуть. Ви спочатку намалювали. Ви спочатку заспокоїли себе, ви надихнулися творчістю, ви зробили так. Щось прекрасне, а потім поставили туди те, що вам потрібно. Тобто так, вона функціональна. Так. І це такі можуть бути майстер-класи, які допомагають людям триматися на плаву. Так можна сказати. Так, вони, я вважаю, що вони заряджають тією енергією психічною, яка потім допомагає впоратись з труднощами, які виникають. Діти, от як вони приходять до вас, чи бачите ви вже результати? Вже дорослих бачимо результатів. У нас навіть нещодавно був такий виїзд на природу, коли виїхали батьки та діти нашого центру, які відвідують його доволі довгий час. І ось для нас було причудовим те, що коли батьки приходили до нас в центр, Вони всі були в кризовому стані, вони просто не бачили виходу. В них було одне, коли це закінчиться, коли ми повернемось додому, а ми працюємо більш за все це з людьми, які переїхали з гарячих точок. Це люди, які дійсно бачили, що таке війна, які покинули свої домівки.
Так, ось коли ми виїхали на природу, коли виїхали ці діточки, ми побачили, що ці люди, вони радіють. А сміх та радість – це теж один із признаків того, що психіка відновлюється. Вони раділи життю, вони розповідали, які вони знайшли виходи із тих ситуацій, з якими вони прийшли перший раз на групи. І це було причудово. Діти здружились, діти, коли вони приходять, вони ще в стресовому стані, а ми знаємо, що дитяча психіка, вона має громадний потенціал та може впоратись чим завгодно. Але і дитина не зовсім, вона не розуміє ще масштабів того, що відбувається, але дитина розуміє емоційний фон її батьків. І коли батьки знаходяться в поганому емоційному фоні, дитина теж страждає від цього. І ось ці діти, які вони не комунікували між собою, вони були такі імпульсивні, вони там могли плакати, то наразі вони вже як одна велика команда друг другу допомагають, вони радіють цьому життю, вони навчають тих дітей, які долучились до наших груп нещодавно, і це цим наблюдати, це дуже приємно. А скажіть, будь ласка, от як ви думаєте, якби з ними не займалися психологи, от якби вони б не потрапили ні до якої групи, якби вони взагалі самі по собі були, от що треба людині для того, щоб вона поновилась, для того, щоб її нервова система відновила ті свої ресурси, які в неї були закладені, які були ще до початку тих жахіть, з якими вона жила? Що треба для того? Чи може вона сама впоратись? Це я кажу зараз, це питання більше до людей. Не звертаючись до психологічної допомоги, чи не звертаючись до людей? Ну, взагалі, якщо не йти до психолога, не йти до фахівця, а намагатися самотужки впоратися, що буде потім? Ну, все залежить від того, яку травму отримала ця людина, як вона переживає, в якому стані її нервова система, який в неї потенціал та психічний ресурс. Це теж дуже велика, це дуже великі важелі. Ми не можемо так сказати, що ця людина, переживши ці події, вона все травмована на все життя і не може здолати це все без психологів. А тому що ось вона отримала, бачила ось таке і пережила ось таке. Чи вона сама впорається, їй не потрібна допомога. Це все дуже індивідуально. Ми знаємо, що посттравматичний стресовий розлад, він розвивається через півроку. Але ми точно знаємо, що коли людина звертається до психологів, це відбувається набагато швидше. І якість життя покращується, і якість дитинства дітей, якщо вони є, вона теж в рази стає кращим. А ми ж то знаємо, що дитячий вік дуже важливий для людини, бо формується психіка, формується лічність дитини. Тому треба берегти його і охороняти всіми силами. Анечка, наостанок хочеться почути від вас рекомендації, як від фахівчині, яка вже багато чого зробила, і розробляєте далі ті програми, і дивитесь на усе, що відбувається, і вже можете робити висновки. Тому, будь ласка. Рекомендація, яку б я дала, це перш за все, дотримуйтесь графіку і давайте своїй нервовій системі гарний відпочинок і відновлення. Я усім рекомендую там лягати в один і той же час, прокидатись в один і той же час, притримуватись режиму дня. Це такі прості речі, гуляти багато на свіжому повітрі та менше думати, що буде. Ось думати, що буде, ми не знаємо. Це трата часу. Думати, що там втратив, можливо, це і на краще. Ми теж це не знаємо. Ось побільше знаходитись тут та зараз. І ось крок вперед. Думаю тільки на крок вперед. Анечка, дуже вам дякую. Справді, хтось би, може, зараз сказав, як тут заснеш, як тут тривоги постійно, як тут будеш прокидатися вчасно, якщо треба сидіти десь у сховищі. Тобто вам можуть зараз дати такий закид і сказати, так, що так, ну так. Що ж ви таке кажете, як нам бути? Ну, ми ж не завжди сидимо у сховищі, так? І в ці дні, які ми не проводимо в сховищі, в ці дні, які в нас є можливість, треба піклуватись про себе. Все ж акцент на своє психічний стан та
та накопичення психічного ресурсу, тому що ми не знаємо, як звичайно, буде далі. Звичайно. Ну, якщо є можливість в день відпочити, ну трошки треба, а так? Вже ж, звичайно. Слідкувати за собою, берегти себе. Настільки приємно було спілкуватися. Ще остання так, рекомендація. Так, будь ласка. Не дивіться новості, вимкніть їх. Я завжди кажу, якщо не можеш на це вплинути, навіщо ти витрачаєш на це життя? І ось і те, що я бачу серед дорослих, перш за все, це дуже багато ресурсу вони витрачають на переживання новосної ленти, так, новин. Так, ну, звичайно, що в курсі треба бути. Так? Так, але один раз так, в день, ну, 5 так, хвилин. Але не достатньо. Так, щоб застрівати в так. тому, переживати постійно. Тобто, ну, якийсь час для відпочинку треба обов'язково собі давати. Тим більше ми розуміємо, зараз на ситуацію не вплинемо. Отак, прямо так, ми можемо лише робити те, що ми можемо на своєму місці. Ми можемо піклуватися про своїх близьких, рідних, про тих людей, які поруч. Це можуть бути сусіди, ваші знайомі, згуртуватись. І українці зараз показали такий величезний результат, коли так, ми згуртовані, ми разом, і ми вже допомагаємо один одному. І це такий величезний плюс тієї ситуації, яка склалася. Ми зрозуміли, що ми таке велика, серйозна, сильна нація. Анечка, дуже дякуємо вам, що прийшли сьогодні до нашої студії. Допомогли, справді, багатьом людям допоможуть ці результати, і про які ви сказали, і рекомендації. Тому що правильно дихати, розуміти себе, відчувати себе – це піклуватись про себе, це, мабуть, якраз ті лозунги, які зараз повинні звучати скрізь, і кожна людина повинна про них думати. Зустрінемося за декілька хвилин.